Вітаю вас! В ефірі «Суспільне новини», у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів – Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску – дивіться далі. Військове меморіальне кладовище. У Чернігові провели громадське обговорення проєктів. Зона відпочинку, волейбольний майданчик та театральний хаб. У Чернігові голосували за шкільні проєкти. Швидка для Талалаївки. Волонтери Українсько-Данської спілки передали автомобіль швидкої допомоги Талалаївській центральній лікарні. Показали 4 проєкти та заслухали думки конкурсної комісії. У Чернігові провели громадське обговорення військового меморіального кладовища. Його планують облаштувати на міському цвинтарі Яцево. Які пропозиції подали архітектори – дивіться далі. У великій залі Чернігівської міської ради зібралися близько 40 людей. Вони прийшли обговорити проєкти облаштування військового меморіального кладовища на Яцево. У квітні міська військова адміністрація оголосила конкурс ідей. Архітектори розробили і подали 4 проєкти, у яких окреслили своє бачення центрального монумента та вигляду надгробків на могилах загиблих захисників України. Нині ж свої напрацювання презентували чернігівцям. Такий вигляд має проєкт Бориса Дєдова, а це пропозиція щодо облаштування кладовища від Олексія Попова та Геннадія Єршова. Ми зробили явно сучасну. В берцях, з козацькими рисами. Це янгол 21-го століття. Ми пропонуємо встановити однакові стели і в правому верхньому куту подати якийсь символ віри. Або це буде хрест, або це буде Маген-9, або це буде полумісяць. Архітектор Роман Гершов надгробки пропонує зробити ось такими. Монумент він бачить у вигляді дзвону. Всередині цієї каплички зверху підвищений справжній дзвін, в який в урочисті дні, в дні пам'яті, буде відбуватися відбивання тієї кількості разів, скільки людей поховано чернігівців і нечернігівців на військовому меморіалі. А ось такий вигляд має візуалізація ще одного проєкту. На відміну від інших, ним також передбачений колумбарій. Це місце для поховання чи зберігання праху військових після кремації. Після презентації проєктів свої думки про них та пропозиції висловили члени конкурсної комісії. Зараз до неї входить 15 людей. Це військові, історики, волонтери, громадські та культурні діячі. Хочу звернути увагу, що ми говорили просто поховання і про колумбарій. Я думаю, що має бути і то, але з іншого боку, хто в чернігівській традиції готовий зараз, скажімо, щоб у нас був і діяв колумбар. Волонтерка Яна Смоляр каже, проєктантам обов'язково треба продумати місце для відпочинку біля меморіалу. І треба місце, де біля меморіалу треба десь посидіти. Прийшов хлопець на милицях, був біля побратима, йому треба десь відпочити. Директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський вважає, що в ідеалі військове меморіальне кладовище треба робити не в межах того, що існує, а окремо. Щодо проєктів, які презентували архітектори, думка історика така. Я переконаний, що чийсь окремий проєкт не задовольнить того, що ми хочемо бачити. І якщо, шановні автори пропозиції, готові будуть об'єднати зусилля, це нове творіння, очевидно, буде відповідати тим потребам, які сьогодні мають. Сергій Леп'явко говорить, окремими питаннями постають майбутні поховання батьків поруч із дітьми, а військовим меморіальним кладовищем це не передбачено. Там можуть бути поховані тільки військові. А також те, що могили загиблих захисників можуть бути у різних місцях. Оборонці Чернігова поховані навіть у різних селах. Якби був меморіал, значить отакі поодинокі поховання можна забирати сюди на цей військовий меморіал. В перепохованнях військових нічого страшного немає, мало того, це світова практика. Батькам захисників України, що загинули після початку повномасштабного вторгнення Росії, якомога скоріше треба показати, як виглядатиме кладовище, вважає Леп'явко. Поховання вже йдуть більше року, і ми знаємо, за нашою традицією вже від року починають ставити пам'ятники. І нам треба запропонувати, наприклад, який може бути меморіал, перше, друге, який пам'ятник на конкретній могилі, і далі батькам до відома поставити, що дивіться, це може бути зроблено так, так, і за рахунок держави. Мене дуже турбує, що все-таки оці наші політичні розколи щоб на ці речі наші не вплинули. Загалом презентація та обговорення тривали понад 2 години. Начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський сказав, що всі пропозиції та самі проєкти викладуть в інтернеті, щоб почути думки людей. Наприкінці наступного тижня буде засідання конкурсної комісії. Там вони детально обговорять проєкти з архітекторами і, можливо, оберуть переможця. Звідки фінансуватиметься втілення проєкту в життя та в які терміни, поки сказати не можна. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів. Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з 2 військовими, які загинули у боях на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр комплектування. Молодший сержант Сергій Гурин народився в селищі Кобища, що на Ніжинщині, навчався у Кобижанській середній загальноосвітній школі, потім працював в колгоспі імені Шевченка трактористом. У 2019 році чоловік став до лав ЗСУ за контрактом, служив на різних посадах у складі військової частини. Після початку повномасштабної війни був у складі одного з підрозділів 1-ї окремої танкової сіверської бригади. 19 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині Сергій загинув. Солдат Юрій Приходько народився в селі Володькова Дівиця Носіївської громади. Працював охоронцем у столичному метро. Також чоловік займався бджолярством та виноградарством. У перший день повномасштабної війни Юрій долучився до одного з підрозділів військової частини та перебував на посаді гранатометника. 20 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік загинув. Зона відпочинку, волейбольний майданчик та театральний хаб. У 27 школах Чернігова сьогодні проходило голосування. Кожен учень мав віддати голос за 2 шкільних проєкти, які йому сподобались найбільше. По одному із проєктів на конкурс представила кожна зі шкіл. Їх спільно розробляли педагоги, батьки та учні. У червні оголосять 2 переможців. На реалізацію проєктів є 1 мільйон 53 тисячі гривень. Цю суму можуть збільшити за гроші донорів, каже координатор ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» Сергій Омельничкін. Це відбувається в рамках швейцарсько-українського проєкту «Decide». Як голосували у 2-й школі, бачила Олександра Денисенко. П'ятикласниця Владислава Масло бере бюлетень і сідає за стіл. Сьогодні в Чернігівській школі номер 2 голосування. Обирають найкращі шкільні проєкти міста. Дівчинка каже, раніше вже бачила, як відбувається процес виборів. Та сьогодні розібралася в цьому детальніше. Я ходила на вибори, здається, у 2020 році. Там мер міста у Ніжині я вибирала. Мені зрозуміліше тут, тому що я раніше ходила тільки з батьком і він ставив галочки. Класи голосують по черзі, розповідає голова виборчої комісії Роман Падалко. Все відбувається як на всеукраїнських чи місцевих виборах. Проте є один нюанс. Спочатку потрібно дати папірець, на якому буде дозвіл батьків, що дитина має право голосу. У Чернігові змагається 27 проєктів, по одному від школи, говорить Сергій Омельничкін. Він координатор ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії». Її реалізують у рамках швейцарсько-українського проєкту «Decide». Це вперше в місті Чернігові і ще 3 територіальних громадах Чернігівської області, це Березнянська, Менська і Коробська, впроваджується цей інструмент. Цей інструмент дозволяє закладам, шкільним командам, діткам з 5 по 11 клас залучитися в процес підготовки написання шкільних проєктів. І саме зараз триває найгарячіший етап голосування. Сьогодні основний день голосування для всіх шкіл, пояснює Сергій Омельничкін. 29 травня зможуть проголосувати ті, хто не встиг. Але це стосується тільки учнів. Усі інші можуть віддати свій голос онлайн. Онлайн можуть голосувати всі члени територіальної громади міста Чернігова на електронній платформі. Під час підрахунку голосів врахують вагові коефіцієнти, пояснює Сергій Омельничкін. Це вирівняє шанси на успіх маленьких та великих шкіл. За його словами, більшу частину коштів для переможців виділяють донори. Загальна сума конкурсу 1 мільйон 53 тисячі гривень, із них 1 мільйон виділяється в рамках проєкту, це донорські кошти, і 53 тисячі гривень – це співфінансування із місцевого бюджету. І відповідно в рамках цієї суми буде 2 проекти переможця, це 526 500 гривень. Тут знаходиться наша майбутня ресурсна кімната. Ми плануємо зробити її тут. Ресурсна кімната – це проєкт другої школи. Десятикласниця Катерина Журавель – авторка ідеї. Каже, мріяли про неї разом із подругою ще з молодших класів. Над розробкою проєкту працювала команда з 10 людей – учні, педагоги та батьки. Цей простір з книжковими шафами, столами та пуфами, телевізором і проектором буде потрібен для різних цілей. Тут будуть проходити засідання шкільного парламенту, тут будуть проходити уроки. Ви можете підійти до вчителя, сказати, що давайте сьогодні проведемо урок у ресурсній кімнаті. От, наприклад, завтра у нас буде книжковий клуб, і до сих пір у нас не вирішено питання, де все ж таки він буде. Тому що потрібна гарна дошка, гарний телевізор. У звичайному класі, звичайно, зручно збиратися, але не настільки, як це була ресурсна кімната. Ми можемо проводити, безперечно, тут і тренінги звичайні, можемо проводити екоменторинг. Результати голосування оприлюднять у червні. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів. Автомобіль швидкої допомоги із необхідним медичним обладнанням відправили для потреб Талалаївської центральної лікарні волонтери Українсько-Данської спілки «Збережи Україну». Він слугуватиме для транспортування важких хворих до Прилуцької центральної міської лікарні, яка знаходиться за 70 кілометрів. Подробиці співпраці далі. Це автомобіль Mercedes-Benz Sprinter 315. От він із заводу вийшов як санітарний автомобіль не переобладнаний. Він повністю з нуля є санітарним транспортом. Цей автомобіль швидкої допомоги Талалаївській центральній лікарні передала Українсько-Данська волонтерська спілка «Збережи Україну». Він вживаний, пройшов технічне обслуговування, розповів директор лікарні. Медичним обладнанням його треба укомплектувати. Більша частина техніки вже надійшла. Привозять все з Данії. Сучасні європейські носилки. Все обладнання, яке необхідне і вимагається для транспортування хворих. Це дихальна апаратура, пневмошини, апаратура для кисневої підтримки хворих і сумка для медичного персоналу. Вартість проєкту – близько 9 тисяч євро. Зі слів Віктора Сидорчука, члена Ради «Збережи Україну», більшість суми зібрали жителі міста Сп'ялд. Таких медичних автомобілів в Україну вони передали до 2 десятків, спецавтомобілів різного профілю – до 2 сотень. Ми купили 2 швидкі, ми купили їх за 15 тисяч євро, тобто ця була трошки дорожча, вона була з ношами, 8, а інша вона поїхала на лікарню в Слов'янськ, вони отримали минулого тижня. Лікарня у Талалаївці обслуговує понад 11 тисяч жителів власної громади. Днями тут перепрофілювали реанімаційне відділення в палату інтенсивної терапії. Цією швидкою будуть перевозити тяжких хворих до кластерної лікарні у Прилуках, яка розташована за 70 кілометрів. Наш обов'язок – доставити хворого в комфортних умовах із відповідним рівнем медичної допомоги у Прилуцьку центральну міську лікарню. У нас таких можливостей фізично і технічно не було. В залежності від профіля хворого, з якою патологією, ми комплектуємо медиком, і він, так як і вимагає законодавство, людину повинен супроводжувати при транспортуванні медик. Ми дуже віддалені від області, все-таки 250 кілометрів, хворі звертаються, треба людей тут по громаді, але такого автомобіля в нас не було. І ми дуже, як кажу, вдячні датським волонтерам, що таку вони зробили нам подарунок. Місяцем раніше волонтери «Збережи Україну» відправили до Талалаївської лікарні вантажний автомобіль із медичними меблями, текстилем, побутовою технікою, ліками, генераторами. До кінця місяця чекають на легковик та апарат УЗД. Допомагати невеличким районним лікарням – це наше основне завдання, яке прописано в нашому статуті. Тому що великі обласні лікарні, вони часто отримують допомогу десь там через Червоний Хрест, чи там якісь великі фонди, хтось щось надає. А до району воно, на жаль, все не доходить. І це вже не перший раз ми з цим стикаємося. І дійсно районні, вони дуже вдячні, коли отримують. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, новини Суспільне, Чернігів. На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.